Сім'я Отруковчуків стала заручником валютного кредиту. 9 років тому, коли долар був по 5 гривень, ці люди позичили в комерційного банку 15 тисяч у валюті. Вчасно платили до 2014 року. Коли долар підскочив, сума щомісячного погашення кредиту стала непідйомною. Всього-навсього рік один не платить. Ми вже по 16 був, ми ще платили. Ну вже як 25, де взяти, з чого взяти 9 тисяч в місяць платити? Кредит сім'я взяла на 10 років під 15% річних. Сплатили уже 24 тисячі доларів, винні ще 6. Та найбільше обурює родину те, що банк щомісяця пізніше проводив сплачені ними гроші. Відтак, кажуть, за кожен день такої прострочки не з їхньої вини набігала пеня. Клієнт платив гроші, наприклад, 22.12, наприклад, 2012 року, а кошти зараховувались на рахунок Приватбанку 15.01. В рахунок того, що клієнт заплатив кошти нібито по проводках банка 15.01, йому нараховувалась пеня. І з часом протягом 3-4 років банк шляхом обману, так як клієнт не мав доступу до системи банку приватовської, обманув його на 1400 доларів США. Цей факт був встановлений і доведений експертами. Щоб змусити боржника віддати гроші, вперше банк подав позов до суду ще рік тому. Сім'я Отруковчуків подала зустрічний позов, щоб кредитний договір визнали недійсним, бо він, мовляв, був укладений з порушеннями. У результаті суд першої інстанції програв саме комерційний банк. В їхніх договорах було багато порушень чинного законодавства ще на момент укладення цього договору. Експертиза прийшла, де зазначено, що договір укладений з порушенням законодавства, містяться економічні невідповідності на користь банку, де банк завищував в односторонньому порядку неодноразово високовідсоткову ставку, яка вплинула на цей борг, який в них є, він значно менший. І судом Віньковецьким було прийнято правомірне рішення про визнання вказаного договору недійсним і відмову Приватбанку в задоволенні їхнього позову. Проте представники кредитора подали апеляцію і вже вчетверте цю справу розглядає апеляційний суд області. Остаточне рішення не змогли прийняти і цього разу. Колегія суддів вирішила призначити у справі чергову незалежну судово-економічну експертизу. Саме вона має визначити, чи відповідає розрахунок заборгованості умовам кредитного договору і чи дотримувався банк порядку зарахування усіх платежів. Отож, сім'я Отруковчуків в очікуванні. Якщо борг таки визнають законним, сім'я муситиме сплатити ще більше 7 тисяч доларів. З урахуванням пені. Так само в очікуванні і кредитор. За ухвалою суду призначено судово-економічну експертизу незалежну, а потім буде призначено нове судове засідання і Приватбанк, як найбільша фінансова приватна установа в державі, буде діяти виключно за рішенням суду, тобто виключно у законній площині. Крім того, хочу наголосити, що Приватбанк намагається йти на зустріч кожному клієнту. У нас діють програми реструктуризації боргів, в тому числі і по іпотечних кредитах. Тим часом громадська організація «Кредитний Майдан» обіцяє не залишити сім'ю Отруковчуків без підтримки. На всі засідання ці активісти ходять разом, бо через економічну лихоманку таких випадків на Хмельниччині сотні. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.